коштовні келихи. Вони дійсно унікальні, тому що їх не всі мають. А ще пляшки, плакати та підставки під стакани. Олександр Васильович створив у себе на дачі музей пива. Цим напоєм захоплювався, каже, ще з юнацьких років. Одного разу дав оголошення в газету, що почав збирати етикетки. Мені зателефонували, познайомилися, з'ясували, що у нас тут в Дніпрі дуже багато колекціонерів. Так воно все і закрутилося. Олександр Васильович став відвідувати ще пивні з'їзди. Спочатку з українськими колекціонерами, пізніше знайшов однодумців із інших країн. З Сполучених Штатів Америки приїздили, і з Африки приїздили, ну і багато із країн Європи. Завдяки їм назбирав чималу колекцію етикеток з усього світу. Нині у музеї виставив лише українські, зокрема, пов'язані з Дніпром. Небагато хто знає, що, наприклад, в Дніпрі на шинному заводі була пивоварня. Ось етикетки шинного заводу, ми про це описали в книзі. Аби подивитися на унікальні етикетки, до Олександра Васильовича приїздять із різних міст. Кожний щось знаходить, чого він не має. Тобто я збираю тільки півні етикетки, але у мене є такі екземпляри, чого немає ні у кого. Та чоловік каже, був би не проти показувати свій музей широкому загалу, бо у ньому не просто етикетки, а наша історія. Є етикетки, на яких ще історичні місця Дніпра запечатлені, це і пороги наші, і лоцман, пиво цікаве. Це історія, бо кожна етикетка, вона щось за собою несла. Загалом у колекції дніпрянина 40 тисяч українських етикеток. Іноземних, каже, в рази більше. Їх навіть не береться рахувати. Аймін Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».